Відправляємось на ферму! Друзяки вже зачекались! Друзяки з ферми. Без комплексів. Комар Сара щойно мені сказала, що мої крила набагато більші, ніж вони мають бути. Ха, але я не можу носити менші. Ви також вважаєте, що мої крила набагато більше, ніж потрібно? В мене з'явилися сумніви щодо їх надійності. А ви що там думаєте? Це ненадійно? Все, що я маю зробити, це ударити биткою по м'ячу і та-да! Тоді бочка впаде прямо Ганнеру на голову. Я найкращий. Пам-пам-пам. Допоможеш мені потренувати мій розмах крил? Будь ласка, не сміши мене. Ти такий незграбний. Ось, тримай. Спробуємо. Я.